вас теж хочуть привітати. Слово для привітання надається мамі Пальчик Алі Петрівні. Знайомили їх з першою вчителькою, бажали їм успіхів у навчанні, а сьогодні ми вже їм даємо напутственні слова у майбутнє. Цей чудовий день, дозвольте від усього серця привітати випускників із завідченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні прощаєтеся з безтурботним життям. Попереду у вас самостійний шлях. Здобуття професії, віримо, що вступите і пройдете цей шлях достойно. Сьогодні кожен з вас прощається з рідною школою, але запам'ятайте її назавжди такою привітною, відкритою. Повірте, школьні уроки ви будете згадувати не один раз, і будете згадувати із задоволенням. Бажаю вам усім, щоб у вас все збулося, все те, що ви задумали, і ні про що ж не жалкували. Вчителям усім дякуємо за те, що вчили, виховували, допомагали нашим дітям, за те, що виявляли їх таланти. Бажаємо вам від усіх батьків, від імені всіх батьків здоров'я міцного, творчої наснаги, терпіння, щастя, мирного неба, а випускникам у духу. Рідний тато, подай мені руку, я у танці тебе поведу.